У далекому 14 столітті Унгвар з околицями опинився під владою франко-сицилійського роду Другеті, або, як ми звикли їх називати, Другетів. Карл Роберт з роду Анжу таким чином вирішив подякувати їм за підтримку його кандидатури на королівський престол Угорського королівства. На початку 14 століття в Угорщині обірвалася династія Арпадовичів. Звичайно, що за трон починає точитися боротьба, і в ній за підтримки Другетів перемагає Карл Роберт. Віддячити за службу монарх вирішує традиційним, на той час способом дарує начальникові своїх військ Філіпові Другету Ужгород з околицями, а вже в 1328 році його брата Януша призначив на посаду ужанського наджупана, передавши одночасно в дар усю Ужанщину. З того часу, на думку істориків та туризмознавців, регіон починає свій розквіт. Другети, з ними пов'язана поява вищої освіти. Це єзуїтська школа, яка з Гуменного прийшла сюди. З ними пов'язана побудова кафедрального собору Хрестовоздвиженського. З ними пов'язана поява італійських митців, які розмальовували в стилі Джото Ротонду, а потім кафедрали. З ними пов'язано будівництво перших пам'ятників і скульптур. З ними пов'язано кам'яний, а не дерев'яний замок. З ними пов'язана нова гастрономія. Ми навчилися нормально варити, а не хоч що. З ними пов'язана кава. Володіли цими землями Другети практично 400 років, і нині, окрім замку, про їхнє перебування тут свідчить вулиця, названа на їхню честь. А ще фестиваль, який організатори сподіваються стане традиційним, адже Ужгород – місто середньовічне, а події, які про це нагадували, не так багато. Власне, тому і вирішили його провести. Реконструкція нібито виглядить як театральне дійство, а на в основі свою воно є нагадування нам всім, що наша історія дуже багата, глибока, ми її не знаємо, але мусимо її поважати і прийняти як нашу. Стартувало дійство ходою від Горянської ротонди. Ну, всі ці об'єкти, так чи інакше, вони пов'язані з середньовічною спадщиною Закарпаття. Горянська ротонда – взагалі один з найстаріших храмів, який пов'язаний із предтечами графів Другетів на цих землях, або Амадеєм, якого, власне, і витіснили Другети звідси. Тому там був початочок, далі в центрі міста у нас була зав'язка. Найкраще прийшло до вас! Берегів Італії з подарунками і своєю владою. Ви перший раз підняли повстання, програли, вас розбили. О, Амадея розбили, Отона розбили, Петра Петуню розбили. Що вам ще потрібно? Не здасте, не згорнете до вечора знамена, ви будете перерізані і перебиті. Тут найкраще лицарство з усіх куточків Європи. Прийшло по ваші голови. Вставайтесь, якщо станете на коліно прямо зараз, вас пошкодують. Не станете, ввечері буде гірше. Ми повернемося у наші ліси і почекаємо ще 700 років. Тим не менше, повстанцям та рицарям вдалося дійти згоди, і всі урочистою ходою вирушили до Закарпатського музею народної архітектури та побуту, де й проходило дійство. А вже на території музею на всіх відвідувачів чекали театралізовані дійства, танцювальні майстер-класи, лучний турнір та, звичайно ж, лицарські бугурти, які максимально дозволили поринути в середньовічну атмосферу.
товари справжні, обладунки справжні. Найважче ж, до речі, жартують лицарі. Не бій, а транспортування латів. Важко знайти рюкзак, в який влізуть усі необхідні. Найважче добиратися до фестивалю з цим обладунком. Ми обладуємо, у нас нема коней, у нас нема возів, ми все пакуємо в рюкзаки і так носимо. Набагато легше обладунок носити на собі, коли ми вже вділи його. Ну і найважче в цьому всьому ще дихати. Шолом – це є найскладніший такий елемент обладунку, бо його треба зробити з міцним і таким, щоб було добре бачити і легко дихати. Звісно, що в будь-якому шоломі дихати важко, але тим не менш ми стараємось, завдяки тренуванням, стараємося справлятися з цим. Відвідувачів на фестивалі було чимало. Кажуть, що в Ужгороді з його середньовічним минулим такого дійства давно не вистачало. Мені здається, просто що в Ужгороді повинен бути якийсь фестиваль середньовічної культури, адже він формувався, як я не знаю, навколо замку, як мені розповідали. Ну і в принципі це логічно, що тут мають бути лицарі, і щось принаймні раз в рік таке має щось відбуватися. Чудово, що нарешті тато ж добрався до Ужгорода, оскільки наша мала вже без тато ще не може, кожен тато ж намагається бути. От, і це класно, що в Новоужгороді, Ужгороду потрібні подібні фестивалі, в нас є замок, і замок повинен жити. А він живе, коли в ньому відбуваються якісь реконструкції, і люди гуляють, співають, веселяться. До речі, дату фестивалю обрали недарма. Саме в ці дні Ужгород зазвичай відзначає День міста. Це чітко храмове свято, це День міста. 27 вересня – це День Хрестовозвиження. Тому все, що біля нього, будь-який вихідний день, це і є справжній День міста. Тому насправді сьогодні справжній День міста, а Срібний Татош, як найбільший фестиваль реконструкції і середньовічної культури в Україні, зараз об'єднав довкола себе мікрофестивалі і в Довгому, і в Броньки, і в Мукачеві, і в Чинодіїві, ну і відповідно в Ужгороді. Oh,